Київ далеко. А підошва. А четвірка. Це не хочу чим зайнятися, місто картоні. Не хочу зайнятися. Вона тут. Виливаємо як можна. Пили сексу. Наразі ситуація залишається стабільною, в тебе його немає. Тож хай проблеми та негоди не роблять вам в трусах погоди. Працюйте рукою і будьте здорові. Будь ласка, зробіть мені два чізбургера і одну шавірму середню. З собою? Так, так. З собою. Можна, будь ласка, трошечки майонезу і трошечки гарчички. Хорошо, поки очікуєте, бажаєте каву, чай? Каву замовити? 10 хвилин очікуєте. Добре, я тут погуляю по базару. По базару? Добрий день, а що у вас по чому можна купити сьогодні? Так. Розказуйте. Можна вже? Так. По 30 євро. Так. По 20 євро. Так. По 20 євро. Так, а от відбувається? По 20 євро. Це знали через інтернет. Oh, a book follows.